Дістатися з Одеси в Чорноморськ стане складніше. Понтонну переправу знов чекає ремонт, але цього разу вже капітальний. Відповідний тендер оголосила адміністрація морських портів. Виконавці робіт з держбюджету готові заплатити трохи більше 10 мільйонів гривень. Ремонт повинні закінчити до кінця наступного року. Нагадаємо, ділянку понтонного мосту через Сухий Лиман вже закривали у вересні 2019 року. Тоді ремонтували сам міст. Через перекриття руху місцевим довелося долати водну перешкоду на човнах, аби дістатися маршруток. Біля переправи вже декілька років будують мостовий перехід. Роботи на об'єкті планують закінчити влітку наступного року.